Нам потрібно розвивати енергетику, це дуже важлива і головна отрасль якби нашої країни. Якщо ми будемо і надалі вкладувати зусилля в цю сферу, то наша країна стане краще. З такими амбітними планами студент-електрик агротехнічного коледжу Іван прийшов на щорічний ярмарок вакансій, що організовується в навчальному закладі. І якраз за адресою. Адже головна мета проведення ярмарку – допомогти студентам вирішити питання з першим місцем роботи. Ми, як посередники, наша задача адміністрації, наше завдання – зібрати роботодавців, які бажають цю роботу проводити, зібрати наших випускників, і вони в такому невимушеному спілкуванні визначаються, куди їм піти, де вибрати перше робоче місце. А роботодавці через резюме, через характеристики на цих дітей, на цих випускників теж підбирають для себе кадри. Як говорить директор агротехнічного коледжу Павло Черніков, такі ярмарки вакансій обов'язково дають свої результати. Так, в минулому році 180 випускників, 111 працевлаштовані безпосередньо на виробництві. Ви спитайте, а де ж решта? Решта пішли навчатися у вищі навчальні заклади і 3-4 рівнів акредитації. До речі, ми сьогодні запросили бажаючих. Сьогодні повинні бути Полтава, Чернігів, Ніжин, Київ, Рівне, Суми, вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації з оцих місць. І студенти, які бажають вчитись на стаціонарі і навіть заочно, теж мають можливість поспілкуватися з представниками, знати правила прийому, щоб продовжити навчання і отримати інженерну спеціальність спеціаліста чи то магістра. У вищих навчальних закладах 3-4 рівнів акредитації, з якими співпрацює Прилуцький агротехнічний коледж, його випускників добре знають. Випускники за спеціальністю електроенергетика, коротко кажучи, у нас навчаються за скороченим терміном навчання, можуть продовжувати у нас навчання. Можуть із інших спеціальностей, на неспоріднені, але це мало поширене. В основному це з спеціальності електроенергетика. Найкращі фахівці виходять, це все-таки, які спочатку закінчили молодших спеціалістів, а потім уже вищу освіту. На молодших спеціалістах завжди більше уваги приділяється практиці, практичному навчанню, і менших груп більше уваги самі викладачі приділяють на заняттях, тому з них завжди виходять гарні фахівці. Зараз у нас уже в магістратурі навчається багато випускників Прилуцького саме коледжу. А ті студенти-випускники агротехнічного коледжу, що мають намір вже цього року піти працювати, могли обрати собі перше місце роботи на одному із запропонованих на ярмарку підприємств. Цього року свої вакансії їм пропонувало близько 20 компаній аграрного сектора, нафтогазовидобувної, енергетичної галузей, банківської та комунальної сфери. У нас професії по їхніх профілях дуже багатогранне у нас підприємство, тому що обхватує і газову службу, і електрослужба, і водопостачання, і теплопостачання, і водовідведення, і очищення води. Так що у нас буквально десь, якщо для робочих професій, це мінімум 20 професій обслуговує наше підприємство. Це без інженерно-технічного персоналу, а так може 30. Сьогодні ми прийшли в коледж на ярмарку вакансій для того, щоб подивитись на випускників майбутніх, підібрати кандидатуру. Наш профіль – будівельна діяльність, а якщо більш конкретніше, то це електромонтажні роботи. Мене особисто буде цікавити тільки електрики сільського господарства, яких можна потім запросити до нас на роботу. Студенти агроколеджу на ярмарку вакансій з перших вуст могли отримати повну інформацію про кожне з підприємств, його кадрову політику, соціальний пакет, який пропонується майбутнім працівникам. Студенти таку унікальну можливість оцінили. Я вважаю, що цей день дуже важливий, тому що сьогодні ми маємо
змогу ознайомитися з майбутніми професіями, які допоможуть нам в житті, які, ну, ці професії дуже необхідні зараз в нашій країні, тому що це наше майбутнє. В майбутньому вибрати свою професію, оприділитися з місцем роботи. Яка в тебе спеціальність буде? Землевпорядкування. Де б ти могла себе бачити з такою професією? Десь у земельному відділі. Отримані на ярмарку вакансій пропозиції зацікавили як студентів, так і роботодавців. В агроколеджі переконані, що саме такі заходи є відправною точкою для кар'єрного зростання молодих спеціалістів та розвитку успішних підприємств.